Чому поміняв домашнє ліжко на лікарняне, Віктор Дзьоба пояснює просто. Гарно святкував. У хірургічне відділення Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги пан Віктор у ніч із 7 на 8 січня потрапив через святковий стіл, а точніше через те, що чоловік із нього встиг з'їсти. Їли, як зазвичай, застільні страви. Дуже великий асортимент був, починаючи від риби, закінчуючи і грибами, і шашликом, і м'ясом. Багато їв, багато пив. І от результат. Не встояв перед спокусою тоді, тепер третій день в його раціоні нічого, крім води. Тому твердо вирішив, харчуватися, як раніше, не буде. Жарні. То основне те, чим я харчувався в період останніх півроку. Алкоголь теж. Саме смажена, жирна їжа та алкоголь, особливо все одразу і багато – це путівка на лікарняне ліжко, підтверджують медики. Тому після свят палати хірургічного відділення не пустують. Панкреатит, холецистит, жовчево-кам'яна хвороба – вони загострюються після прийому смаженої їжі, жирної їжі та зловживанням алкоголю. Раніше, до свят, як аналізуючи ситуацію з поступленням хворих, 20% всієї питомої ваги хворих складали от, власне, ці пацієнти з такими нозологіями, які я щойно назвав. А зараз їхня частка складає близько 80%. Лише у цій лікарні після перших зимових свят таких пацієнтів півтора десятка. Без застіль не обійдуться й наступні святкування. Тому медики закликають усіх не переїдати. Особливо обережними мають бути люди, які дотримувались посту або дієти. Якщо люди постили, то, зрозуміло, потрібно поступово збільшувати кількість їжі, які вони вживають в своєму раціоні протягом дня. Зрозуміло, потрібно їсти дрібними порціями, краще з'їсти більше разів в день, ніж одномоментно з'їсти велику кількість їжі, тим самим перевантажувати підшлункову залозу та інші органи травлення, що може призводити і призводить до загострення хронічних захворювань.